Мати військовослужбовця Андрія Рудого Олександра показує фотографії, які зібрала після загибелі сина. Це військомат, коли ми його відпроваджали на строкову службу. Це присяга його. Малий біля нього то стоїть. Це він перший раз приїхав був. Ні, перший раз ми його зустріли з АТО. А це в АТО була зона. Луганська область, напевно. Вони мали свої діляночки. Вони садили цибульку зелену, вони сіяли петрушку. Вони мали все своє. Це він же військовий, це він же відбув ротацію АТО. І після того він ж на роботі був. Вони сержантський забіг робили з високого замку, бігли 10 кілометрів в повному обмундіруванні до своєї частини. А це вже війна. І завжди додому були тільки гарні фотографії. Тут я гарний, тут я гарний. Ніколи не було ні, знаєте, такого, щоб щось розчарувало, щоб щось засмутило. А це було вітання з 8 березня, з Днем жінки. Тиждень його не було на зв'язку. 8-го зраненька на месенджер мені пішла така фотографія. Мам зі святом під низом підписав. Де він той пісніжник там знайшов, я не знаю. Андрій з дитинства мріяв стати військовим, розповідає Олександра. Вони з батьком хотіли, аби син став юристом. Щоб не засмучувати батьків, Андрій закінчив Чернівецький університет за фахом правознавство. Подарував мені диплом і сказав, те, що ви хотіли, то ваше. А тепер я буду робити те, що я хочу. І зразу після закінчення університету він пішов, попросився в військомат, пішов служити строкову службу. Його відібрали в 80-ку, в десантники. Він тішився дуже тим, бо то є елітні війська, мами еліта. Далі була служба. Під час антитерористичної операції Андрій відбув дві ротації та продовжив контракт. Він приїхав після другої ротації з АТО і сказав, що мам, мій контракт закінчився, я його поновив ще там на сході. Я буду військовим. Я кажу, ми сіли за стіл, мовчки. Це не обговорюється, я буду військовим. Я планую поступати в військову академію. І після того він зібрав дійсно документи, але почалася війна. На війні Андрій з позивним «Фокстрот» був командиром протитанкового взводу. Разом з побратимами-десантниками вони знищували ворожу техніку окупантів. Військовий сам підбив 8 російських танків. Під час звільнення Харківщини у 2022 році Андрій Рудий загинув. Йому було 25 років. Олександра показує кімнату, у якій зберігає синові нагороди. Кімната Андрія. Любив тут бути. Він читав багато, його книжки тут. Читав патріотичні, читав про Бандеру. Історії дуже любив. І тут його нагороди. Нагороди, які він здобув і під час антитерористичної операції в зоні АТО. Це він має медаль, має годинник. І вже тепер, після того, як Андрійко загинув, його нагородили ще двома орденами. Це сталевий хрест. Наскільки я знаю, не виконуючи обов'язки офіцера, не будучи офіцером. Він чекав якраз на офіцерське звання. І за мужність другого ступеня. За мужність третього ступеня він мав при житті в квітні місяці 22-го року. Це вони, мені здається, визволили Ізюм. Це берет, який подарували молодшому, коли ми з Андрійком прощалися. А це його булава. Він з'їздив в Карпати. І казав, що кожен український козак має мати булаву. Сестра Андрія Рудого Олена розповідає, старший брат завжди був для неї найкращим другом і порадником. Ділився своїми планами на майбутнє. Він хотів під Львовом маленький будиночок з бункером. Маленький будиночок, але що в ньому був всередині бункер. Він збирав собі помаленьку гроші. Хотів. Казав, що до 30 я не буду женитися. Після 30 він хоче женитися. Хоче сім'ю, маленький будиночок, щоб всі були щасливі, щоб сам більше мама була задоволена. Пишається старшим братом 12-річний Святослав Рудий. Хлопець каже, Андрій в усьому був для нього зразком. Андрій займався спортом для того, щоб бути, як то сказати, мужнім, силу мати, ну, бути військовим. Та бо так треба, ну, військові мають бути. І мені постійно казав. Якусь там мені грушу зробив, ще щось купив. Казав, що треба займатися спортом, щоб захистити свою сім'ю, захистити себе, захистити сестру, захистити маму, захистити неньку Україну. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.